Мрію воїна, який загинув, захищаючи Україну, здійснили його родичі. Випускник Могилянки, журналіст і письменник Микола Рачок завжди хотів відкрити власну книгарню. І щоб на полицях були тільки видання українською мовою. Однак життя 27-річного вінничанина обірвалося у перші місяці повномасштабної війни на Донеччині. Книжкові полиці вщент заповнені українськими виданнями. Це книгарня, про яку від початку повномасштабної війни мріяв журналіст і філолог Микола Рачок. Вінничанин, випускник Могилянки, дуже любив рідну мову. І навіть на строковій службі знаходив час вчити побратимів правильної української. Коли зустрічаєш таку людину, то автоматично от якось сам набираєшся цього і переходиш на якийсь новий рівень. Із перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів Микола Рачок став на захист України. Але його життя обірвалось на сході через кілька місяців від початку війни. Рятував побратимів і загинув сам. На виплати, які отримала родина загиблого, здійснили найзаповітнішу мрію захисника. Відкрили літературний простір. Мені чогось треба зробити більшого. Мені би для країни, нам би, та, нас треба просувати. І в щоденниках своїх він писав. Для нього дуже важливим було українське слово, українська література. 10 місяців рідні Миколи працювали над створенням книгарні. Ретельно підбирали видання, переобладнували приміщення, робили усе, як писав у своєму щоденнику воїн. Книгарня в кольорі Navy Blue. А в британському стилі. Колір він це дуже любив, це і його сорочки, це і його краватки, і метелики, і розцяцьковані всілякі жилети, які він любив носити. Він мав страшенно гарний смак. У книгарні представлено 30 видавців і вся література винятково українською мовою. На полиці, зокрема, і книги, написані воїнами. Вони зберігають пам'ять про героїв, про людей, які нас захищають. Я обов'язково ще сіти зазирну в цю книгарню. Я люблю різні книги, але мені здається, тут можна знайти будь-який жанр, взагалі все, що до вподоби. І тут дуже затишно. Книгарня героїв, так її назвали рідні Миколи, не просто магазин, а своєрідний літературний простір, де з відвідувачами зустрічатимуться поети, письменники та військові. І розповідатимуть про війну, перемогу, про становлення української мови та культури. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти СІТВ, єдині новини.